Ні. Ну, ні. А, мені дуже подобається, що коли ви мене помічаєте під цими відео, а я все дивлюсь, ви пишете «надо». Кому? Кому? Хіба що моїм косметологам. А може це вони роблять? Ах, ви падли! Я вас вичислила. Я не була. Я взагалі хотіла сказати, що я це не буду повторювати. Вже пів обличчя зробила. Дубіна. Йобін-бобін. То виходить просто нюдовий макіяж Кардашян. Рум'яшки. Ви ж розумієте, що воно застигне за той час, поки я його повністю нанесу. Мирного рішення не буде. Мені здається, що найкращий вихід – зняти скальп. Коли мене питають, ким я працюю, я просто показую ці відео. 100% якийсь мужчинчик побачить це відео і подумає, що ми кожен день таке робимо. Робимо! Ребята, важко жити, шкода вмерти. Рідненькі, ну в наступному відео. Добре?